Ничего себе, 104. Девушка, вам нужно худеть. А может, все-таки пройду? Нет, надо сначала похудеть, потом приходите. А почалось усе зі звичайного оголошення. Побачила новину про кастинг у одній з модельних агенцій Миколаєва і вирішила не втрачати свій шанс. Боже, подивіться на цих дівчат. Вони взагалі щось їдять? Щось я починаю нервувати. Поспілкувавшись з моделями, дізналася, що вони налягають на спорт, тому їм вдається мати такі параметри. Так, кастинг починається. На нас чекають виміри параметрів. Що зараз буде? Сподіваюсь, пощастить. На спочатку ходіть, потім приходіть. Не пощастило. Ну що, треба худнути, але просто діяти звичайні вправи мені не цікаві. Хочу знайти для себе щось таке оригінальне. Давайте подивимося, що пропонують тренажерні зали нашого Миколаєва. Так, це не цікаво. І це не те. Оце банально. О, здається, щось знайшла. Цікаво, що це і як це. Напевно, зараз зателефоную і дізнаюсь. Ну що, починаю працювати для втілення своєї мрії. Гаряча йога. Чули таке? Сьогодні я її випробую на собі. Для початку невеличкі формальності. І обов'язково контрольні виміри. Сьогодні заняття для мене проводить Дмитро Жук, викладач гарячої йоги. Починаємо тренування. Гаряча йога – гімнастика, яка дозволяє позбутися зайвих кілограмів в незвичайний спосіб. Заняття відбувається у закритому приміщенні при температурі плюс 38-42 градуса. Під час виконання вправ м'язи максимально зігріваються, тому ефект від таких тренувань можна побачити вже через декілька тижнів. І ось як я пережила цю йогу. Спочатку наче нічого складного. Що там вистояти всі ці асани? Але недовго я так думала. Коли дійшло до третього кола цих вправ, в голові лише думки про ті булочки після шостої. І цю спеку довелося пережити ще два дні. І кожного заняття нові асани. Важко було витримати температуру у приміщенні. І через непідготовані м'язи до таких випробувань декілька днів було важко ходити. Ну ви розумієте, про що я. Але є результати. За тиждень мені вдалося прибрати пару сантиметрів. Рухаюся далі до своєї мрії.